Ви знаєте, це саме ідея проведення турніру пам'яті видатного легендарного гравця національної збірної команди України, футбольного клубу «Динамо», талановитого тренера Андрія Гусіна, саме належить його родині, дружині, батькам, дітям. І Федерація футболу зробила все для того, щоб турнір пройшов на самому високому рівні. Цей турнір буде традиційний. І ми домовились з родиною Андрія, що також ми в цьому році започаткуємо турнір самих маленьких дитячих команд. І я впевнений, що саме під час турнірів збираються хлопці, які поруч з Андрієм грали в національній збірній команди, грали в київському «Динамо», працювали в футбольному клубі, приходять його вихованці. І пам'ять – це саме головне, що на сьогоднішній день є у нас усіх про легендарного гравця національної збірної команди України Андрія Гусіна. Загалом, як вам фінал? Наскільки інтрига? Можна вважати те, що те, яка була інтрига в фіналі, що саме цей кубок пам'яті вдався вже? Фінал був бойовим, і дві команди були близькі до перемоги, але перемогла найсильніша вже в серії 11-метрових. І їм вилися кияни, чим ми їх і вітаємо. Фартовіше, ну, мабуть, фартовіше, і вітаємо з перемогами. Але саме головне, я впевнений, що перемогли усі команди, і ми вдячні всім командам, всім тренерам, всім керівникам футбольних клубів, які прийняли участь в цьому турнірі.